Рік і 3 місяці по тому трапилася біда з однією із моїх орхідей. Але так, як я цю біду побачив рано вранці, коли збирався на роботу, то часу попрацювати з цією орхідеєю не було. І я вперше залив усю орхідею Максимом і не зробив зачистку гнилі, як я зазвичай роблю. А через 3 місяці почалася боротьба за останній лист. На ньому виявилися якісь липкі п'ятна і ще вони такого темного кольору. Також кожні 2 неділі я намагався рятувати корні. Точніше, не рятувати, а підтримувати ті, які були уже у цієї орхідеї. 7 місяців тривала боротьба за останній листок і корні. І ось нарешті я побачив, що мої старання були недаремні. Але і тут почалися трудності. І вирішення було дуже просте. І знову сталася боротьба за останній листик. Він знову почав пропадати. І через дуже спекотне літо іноді поливи були дуже обережні. Орхідея почала ростити другий листик, але і він був загнутий. І тільки через рік і 1 місяць мої побоювання, що щось не вийде, почали зникати. Останній листик зробив свою справу і пішов на відпочинок. Прийшов час діяти і від'єднати дітку. Але і тут корінців самої дітки майже не було, то прийшлося робити гніздечко із моха і висаджувати її на дорощування корінців. І всі свої зусилля у догляді направити на ріст корінців. І лише через рік і 3 місяці мої опасіння зникли. Отож, вітаю всіх на каналі Орхідеї вдома. І сьогодні розповідь буде про саму довгу реанімацію орхідеї у моєму досвіді вирощування орхідей і мої намагання отримати від орхідеї, яка почала пропадати, хоча б дітку, були немарні. І все, що я робив для цього, я і хочу показати вам сьогодні. Отож, відео буде довгим, знімалося воно на протязі 1 року і 3 місяців і складається із 7 відрізків. Тож, про всі нюанси дивіться далі. Сподіваюсь, що моя робота була недаремною і комусь допоможе у догляді за своїми орхідеями. А від вас, звичайно, хочу почути відгуки, що ви думаєте і які питання у вас виникають. І чи подобається вам формат того, що я з однією орхідеєю збираю на протязі деякого часу відео, монтую їх і показую все в одному. До речі, кілька років тому назад, коли я робив перші кроки у догляді за орхідеями і дивився деяких блогерів, то мені якраз і не вистачало закінчення. Початок показували майже усі, а як завершували лише деякі, і то через якийсь час. А це було дуже незручно шукати, де ж і коли воно закінчилося. Тож, повертаємося на рік і 3 місяці назад. І, звісно, чекаю на ваші вподобайки. Сьогодні вранці, коли я зазирнув до орхідей, у мене був невеличкий шок. Ось оця орхідея стояла із 3 жовтими листочками, які коли я до них доторкнувся, відпали. І ось, як ви бачите, ліворуч іще 1 листик майже жовтий, і він, мабуть, довго вже не протримається. Я просто прибрав
ті листочки, які відпали. І так як часу не було, узяв Максим і кісточкою дуже хорошо промастив усю точку росту і краєчки двох листиків, які зосталися. Тож, зараз ось для огляду я зараз вам покажу її стан і скажу, що перспектива того, що від такої орхідеї можна отримати дітку, дуже великий. Тож, насамперед, мабуть, зараз ось у мене у холодильнику знайшовся листик алоя. Я видавлю сока і хочу зараз першим ділом це було вранці, як я сказав, Максимом, а зараз я хочу пройтися соком алоя по листочкам. Хочу зазначити, що цей відламаний листик алоя у мене вже лежав у холодильнику, мабуть, днів 14-15 точно. І ось отак от обільно смазуючи, зараз я пройдуся по усім листикам. Усіх осталося 2 всього. І дуже гарно постараюся зараз промазати. Оцей жовтий, він довго не протримається, як я вже зазначив. І у точку росту, отак от зараз ми також трошки алоя додамо. Я ж кажу, що вранці, коли я алоя точно так от, не алоя Максимом, точно так от робив. А зараз, коли я зроблю цю процедуру, то залишу світла ще десь на 3-4 години. І далі буде. Пройшло 2 місяці і 7 днів. Я зараз знову хочу вам показати нашу орхідею. Дивіться, який білий нальот на ній, на листику зверху, знизу пішли якісь плями чорні, і вона стала така липка, бо там пішли якісь такі тягучі мокрі п'ятна. І я, мабуть, сьогодні знову скористаюся алоя і ось оставшийся листик, як я вам і казав, той жовтий, що був, він десь протримався не більше 6-7 днів, а ось оцей тримається. І хоча він трошки у основи по краєчку вроді пожовк, але тримається. І сьогодні я хочу зробити полив, і полив цей буде не просто водою, а водою з триходерміном і фітодоктором. Отже, нагадаю, що на першому етапі ми скористувалися фунгіцидом Максим і зупинили просування хвороби далі. У той же день ввечері ми зробили обробку алоя. Тож сьогодні я хочу зробити полив, бо полив, як ви бачите, вже корні потребують. І такий полив я намагався робити кожні приблизно 14-15 діб. Звичайно, не завжди таке виходило, але я намагався дотримуватися. Чого я інколи не дотримався, це коли корінці ще не потребували полива, то тоді, звісно, я його і не робив. Що стосовно триходерміна і фітодоктора, то їх я завжди беру по 2 грама, не завжди, у більшості випадків. І у єдності ці 2 препарати посилюють фунгіцидну дію друг друга. Тож, сьогодні я взяв по 1 граму кожного з препаратів, то і води я буду брати не літр, а пів-літра всього. Воду сьогодні я використовую дощову, але якщо у вас немає, то я рекомендую звичайну покупну, така як продається у автоматах.
Або якщо у вас є хороші фільтри, встановлені вдома на крани, то, звісно, така вода також підходить для цього діла. Ну, а зараз я візьму паузу десь приблизно на 50 хвилин, ну, можливо, на годину. Чому? Тому що цим двом препаратам треба оживитися. І час від часу буду переболтувати паличкою від суші дерев'яною, як ви бачили, щоб вони швидше заворушилися. Тож невеличка пауза. Ну от, пройшла майже година, наш раствор вже готовий, але перед тим, як почати полив, я хочу зробити ще обробку листочка алоя, як це ми робили і тоді 2 місяці назад. Чому? Тому що наш листочок, ви бачили, який білий нальот, а також на ньому з'явилися якісь липкі плями, і за допомогою алоя я не тільки оброблю, а і постараюся відмити ці, ось дивіться, бачите вони як блищать? То за допомогою алоя я хочу, так сказати, змити ці липкі, цю липку вологу. І ось отак от я відрізаю спочатку колючки, а потім відрізаю такий шматочок, яким мені буде зручно. Ось отак, ось бачите, дуже щільно, прям так змити, так сказати, цю заразу, яка пристала до нашого листочка. Вимкнули світло, таке бува. Але фонарик, який в мене від батарейки, дасть змогу нам працювати далі. О, а ось і вімкнули назад. Може, якісь перебої? Тож, продовжимо наші процедури, і якщо знизу воно таке мокре і липке, то зверху, як ви бачили, був такий білий наліт, і я з таким зіштовхуюсь уперше. Якщо хтось розуміється на таких хворобах, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це може бути. Ну, а ми переходимо до нашого раствора, який, як я вже казав, має фунгіцидну дію. І якщо алоя у нас працює по листочкам, то фітодоктор і триходермін буде працювати по корінцям. Час, на який я залишаю раствор у посадці, зазвичай десь хвилин 40-50, але у цієї орхідеї я замочую десь на 15-20 хвилин. І заливаю ось отакочки десь до середини. Ну ось, на сьогодні вже, мабуть, нічого ми з цією орхідеєю робити не будемо. Я через 15-20 хвилин просто зілью цю воду і буду дуже надіятись на те, що вона рано чи пізно дасть якийсь росток. Росток, звісно, дітки. Ну що, далі буде. Ну ось, я знову з вами, уже 24 рік і уже друга половина березня місяця. Давайте глянемо на стан. Дивіться, листик у нашої орхідеї, як наче помолодішав від того останнього разу, як я його знімав. Ну, по крайній мірі, знизу. Корінці. Ну, не сказати, що все супер. Тут є корінці, які вже почали пропадати, але цілком картина ще така, я скажу, не критична. Верхні корінці, ті, що ось у мосі, подекуди засохли, але дивіться, що я напередодні побачив. Зараз я знайду той ракурс, у якому мені буде зручно вам це показати.
і максимально збільшую. І ось дивіться, що я побачив. Я надіюсь, що і ви теж це бачите зараз. Так, це нове зростання, якого я чекав вже більше ніж півроку. Зазвичай, якщо орхідея у такому стані, то 2, максимум 3 місяці і вона або помирає, або дає новий зріст. Туточки ми боролися з тим, щоб зберегти, що листик, останній листик, що корінці, вже більше 7 місяців. І наші зусилля були недаремні і вінчались успіхом. Тож я і надалі буду продовжувати поливати її раствором фітодоктора з триходерміном і іноді смазувати листик все тим же ж алоє. Тож уже можна сказати, що зусилля по збереженню листика і корінців дала свій плід. Ну, а я беру паузу, далі буде. Ну от, прийшла вже середина травня, і давайте зазирнемо, що ж у нас з нашою малечею. Бачите, листик, де праворуч починав пошкоджуватися, пропадати, але малеча вроді підросла і кінчиками листочків зачіпається за корінці, за мох, за квітонос. Я трішки прозівав в той момент, коли треба було їй допомогти. І ось бачите, отак от квітонос зараз я відхиляю. І, мабуть, я його зараз видалю і спробую розправити листики. А також давайте зазирнемо на корінці. Стан їх за останні 2 місяці майже не змінився. Верхушка все ж є, бачите, такі засохші, які були 2 місяці назад, а внутрі є корінці, які живі, які допомагають нові рослинки зараз розвиватися. І чим скоріше з'являться нові корінці на новій орхідейці, тим скоріше ми зможемо її від'єднати. А поки всі поживні речовини для свого розвитку мала орхідея бере від коренів і листочка ось оцієї старої орхідеї. Ось бачите, як я нагнув трошки квітонос, і зараз, мабуть, я його акуратно зріжу. Зараз, де тут мої ножиці? І ось отак от дуже обережно зараз його від'єднаємо, бо ви бачили так, що тільки що коли його ось так от відхиляєш, то орхідейці буде більше свободи. І вона зможе розправити свої листочки. Тож, якщо у когось виникне питання, коли ж треба буде від'єднати цю дітку, то скажу, що я дотримуюсь такого правила, що коли у нової орхідейки виростає мінімум 3 листочка, якщо 4, то це добріше, і 3-4 корінця довжиною у 4-5 см, ось і тоді наступає момент, коли можна її від'єднати. Чи завжди в мене так виходить, сразу скажу, що ні. Но цих правил я все ж таки намагаюсь дотримуватись. Ну що, ви бачите, яка на старому листочку пішла чорна пляма. Я, звісно, буду знову користуватися алоє. Але ви бачите, що вокруг чорної плями ще пішло пожовтіння. Тож,
поживні речовини потрохи починають передаватися цій дітки. І згодом ось цей листочок буде жовтим. Ну, а поливи зараз буде у нас спекотно, і поливи я роблю дуже обережно. Чому обережно? Тому що я все ж таки намагаюся зберегти корінці у гарному стані. А якщо я буду переливати, то вони, звісно, згниють. Ну ось, зараз спробую, може, мої намагання розправити листочок, мабуть, зараз будуть невдалі. Не буду я його насилувати, залишу так, а згодом подивимося. Може, я щось придумаю, щоб допомогти їм розкритися. Тож, будемо очікувати швидкий зріст, ну а поки я беру паузу. І ось я знову з вами. Сьогодні 21 жовтня і нарешті руки в мене дійшли до нашої орхідеї. До нашої дітки, яка, ви бачите, вже вимахали листя майже такі, які були у того пенька, з якого ми все починали. Корінці, ви бачите, десь вже засохші. Ну, дуже, скажімо так, з травня місяця не змінилися, а ось той листочок свою справу вже старий зробив. І він у нас уходить на відпочинок. Він зіграв дуже важну роль, і саме дякуючи йому, я вважаю, що і у нас вийшло з оцією діткою. Ну, як бачите, корінців у цієї дітки не дуже багато. Скоріш за все, вона харчується за рахунок коренів пенька. Але в мене сьогодні настрій рішучий, і я точно сьогодні хочу від'єднати дітку від пенька. Кількість листочків у неї 3, а ось скільки буде корінців, я думаю, що коли ми зараз її дістанемо із горщика, то і побачимо, скільки там у неї корінців. Орхідея, назва, я не пам'ятаю, казав я чи не казав, це сезам. Квітла вона в мене, якщо не помиляюся, всього одного разу. І квітіння не дуже було яскравим, там було 3 чи 4 квіточки. А ось причина, чому з неї таке сталося, я передивився ті відрізки відео, які я знімав раніше, то там я ні разу так і не вказав. Значить, що ж із нею трапилось? А трапилось це моя неуважність. Коли я робив полив на стелажу на одну полицю вище, то у одну із орхідей, яка була вища і знаходилася не у кашпо, а у блюдці, я перелив дуже багато води. І надлишок її стікав. І стелаж, ви бачили, який у мене, що вода там не затримується, а буде стікати донизу. І ось вона стекла якраз у точку зріста цієї орхідеї. І ось так от, скоріш за все, і вийшла оця біда, з якою я намагаюсь впоратись. Ну, а зараз ви бачите, що йде підготовка до витягування орхідеї із посадки. Значить, я зробив дуже хороше оприскування звичайною дощовою водою всієї орхідеї, так, щоб усі корінці від низу до верху зволожилися. Тому що, коли вони будуть зволожені, вони будуть пружні і не будуть ламатися. Тож, залишимо нашу орхідею на декілька хвилин
і згодом я повернуся. Пройшло майже 10 хвилин і можна буде залишки води, які у нас на низу горщика, злити, щоб вони нам не заважали. І почнемо потроху витаскувати орхідею. Спочатку нам прийдеться справитися з мхом, який в нас зверху. Ну, а корінці ви бачите, да? Ті, які живі, їх вже там не дуже багато, стали темно-зеленого кольору. Ті, які вже пропали, вони як були коричневі, так вони коричневими і залишилися. Ну що, поїхали зараз прибирати мох. Я це буду робити обережно, щоб не нашкодити корінцям. Бо в мене є така думка, якщо із пеньком орхідеї буде все гаразд і там залишаться живі корінці, можна буде спробувати ще залишити цей пеньок у посадці і надіятися на ще одну дітку. Хоча ймовірність дуже мала, але надія вмирає останньою. Тож, я зараз, мабуть, зроблю прискорення, а ви повинні розуміти, що я все це буду робити дуже-дуже обережно. Які вже загинули, я обережно відріжу. Ну ось, картина починає трохи прояснятися, і я вже бачу, де я зараз відріжу дітку. Значить, корінців у неї не дуже багато, але я зараз зроблю відріз разом із корінцями пенька. Ну зараз давайте я обережно витащу її, дорозплутаю і покажу вам. Ось, якось воно вийшло. Значить, як я вже сказав, що я від'єднав разом із корінцями пенька, і я вам хочу сказати, що ситуація не дуже гарна у плані того, що у цієї дітки немає майже жодного корінця. Он там є один, що на краю такий біленький, можливо, то її, ну, але там все настільки запутано, що я навіть не розумію, чи то дітки, чи то пенька корінець. Ну ось, картина починає прояснятися. Зараз я хочу окунути у воду, щоб ополоскати сміття, яке залишилося на орхідеї, на корінцях точніше, щоб роздивитися, що ми маємо для того, щоб дальніше прийняти рішення, що ми будемо із нею робити. Тож, давайте зараз поближче роздивимося. Ну ось, бачите, живий, гарний, один маленький корінець, який, скоріш за все, мабуть, дітки, всі остальні корінці
то я відрізав від пенька. І ці корінці, вони також іще живі. І задача зараз буде стояти, щоб зробити такі умови для цієї орхідеї, щоб вона максимально швидко випустила нові корінці. А ось оці, які від пенька ми відрізали, вони будуть на початку єдиним постачальником поживних речовин. Тож, що я пропоную зробити? Беремо звичайне прозоре кашпо і вибираємо із посадки кілька кусочків кори. Ось, бачите, які кусочки, крупненькі такі я вибрав. І тепер зараз візьмемо мох сфагнум. І наша задача буде зробити гніздечко, таке, як роблять пташки. Тільки всередині залишити відвір для того, щоб ми могли у нього опустити корінці. Тож, нічого складного у цьому немає. Ось дивіться, зараз зробимо примірку. І ось так от обережненько постараємось запхнути наші корінці туди донизу, у той отвір, який ми залишили. І тепер наша задача буде зробити так, щоб орхідея не колихалася, щоб вона стояла твердо. І при гарних умовах, я вам можу сказати 100%, полізе пучок корінців. Але якщо вона буде бавтатися, то цей процес може затягнутися на дуже довгий час. То нам треба швидко, тому і ми зробимо посадку без колихань. Так, хвилиночку, не сказав вам за ті кусочки кори, які я поклав донизу. Значить, ці кусочки були взяті із посадки орхідей, і тим самим ми у цю нову тимчасову посадку перенесемо флору тієї посадки. А це для орхідеї також важливо. Чим кращі умови ми зробимо для орхідеї, тим скоріше вона почне новий зріст. Тож, усе, я вважаю, у ваших руках. Ну, а в мене для стійкості орхідеї я поклав, ви бачите, декілька кусочків кори і вгорі. Це для того, щоб ці листочки спиралися на ці кусочки і не хиталися. І ось така посадка у нас вийшла. Я дуже надіюсь на те, що ми все зробили правильно, і тепер треба трошки зачекати. І хоча зараз вже пізня осінь, то я обов'язково зроблю 12-14 годин світла для цієї орхідеї. Я буду робити мох сфагном, щоб завжди був трохи вологий, не заливати. Вода не повинна унизу стояти, але мох повинен бути завжди трохи вологий. І давайте я зараз поближче ось так піднесу і зафіксуємо картину на сьогоднішній день. Що ми маємо? Ну, бачите ви, да, що стовбур хороший, 3 листочка. Один корінець такий зелененький, це, скоріш за все, мабуть, все ж таки цієї орхідейки. Листики у неї, бачите, трошки покручені, але ви ж пам'ятаєте, яка була ситуація, які були скручені листочки, і причому довгий час. Тож, із орхідейкою ми впоралися. Давайте повернемося до пенька і подивимося, чи можна ще щось там
з нього вижати. Звісно, якщо б ми не відрізали частину живих корінців до дітки, то б надії на те, що цей пеньок дасть ще одну дітку, було б більше. Але давайте, час є, і зараз я зроблю посадку і цих залишків в надії, що щось вийде. Тож, схема посадки цього пенька не відрізняється від посадки дітки. І також давайте зафіксуємо. Хоча шансів, як я вже сказав, дуже мало, але ж світла для цього пенька я також буду давати 12-14 годин. Корінці, ви бачите, де покуди проглядаються такі ще зелененькі. Ну, а там як буде, так буде. Ось, бачите, зелененький такий. Він ще живий. До речі, хочу сказати, що до добрива, значить, ось цей пеньок, я вже ніякого добрива сюди додавати не буду. А у орхідеї, як тільки з'являться, проклюнуться, так скажемо, перші корінці, я обов'язково зроблю обробку добривом, у якого азота буде більше, ніж калія і фосфора. Ну, наприклад, зі составом 30-10-10. Ну, а на сьогодні, мабуть, усе. Але ви не виключайте, бо далі буде. Знову я з вами, і сьогодні вже 3 грудня, і я тороплюся показати вам результати. Так, дійсно, 3 грудня, вівторок. І давайте заглянемо, що у нас вийшло. Це останній раз ми робили 21 жовтня і по 3 грудня це пройшло у нас місяць і 10 днів. Тож, всі умови, про які ми з вами розмовляли місяць назад, я зробив. Результати зараз ви бачите. Корінці полізли, як я вам і обіцяв, пучком. Про догляд я вам все розповів, що і як я робив. Про добрива я вам казав, що обов'язково зроблю. За цей період я добривом удобряв 2 рази. Перший раз це було, як я казав, коли з'явився перший корінець. І там із другої сторони вже були такі 2 налиті бульбашки, що ось-ось вони проріжуться. І другий раз, десь через 2 тижні, була повторна обробка добривом, у якого состав НПК був 30-10-10, азота 30, фосфора і калія по 10. Тож, сьогодні можна було б уже і викладати відео, але в мене нема, на жаль, часу і трохи прийдеться зачекати. До речі, із пеньком нічого поки не виходить. Ну, зачекайте ще трохи. Знову я з вами. Сьогодні 18 грудня і це, мабуть, буде вже останній відрізок. Ось дивіться, з пеньком, на жаль, нічого не вийшло. Корінці всі тут пересохли і ми його відправляємо у мусорку. А ось із орхідеєю за цей час, що ось пройшов від останньої зйомки, у неї ще з'явився новий листочок. Тобто все йде гаразд. До речі, ось перший листочок, бачите, його корінець перерізав і він вже ледь-ледь там тримається. Бачите як?
І все з цією орхідейкою у нас буде, я надіюсь, дуже добре, що не повториться тієї ситуації, яка пройшла з її мамою. І в наступному році я обов'язково побачу її квітіння. А із моїх орхідей вже деякі починають розкриватися, ще не дуже, але так, трішечки там, трішечки там. І я думаю, що найближчим часом я почну зйомки і тих орхідей, які розквітли, для того, щоб вам їх показати. Тим паче, що декілька глядачів вже неодноразово питали показати квітучі орхідеї. Ну, а ми з вами будемо нашу ось оцю длинну епопею у рік і скільки там 3-4 місяця закінчувати. Звісно, чекаю на ваші коментарі, ваші лайки, до вас прохання поділитися зі своїми друзями посиланням на відео. І, звичайно, приходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. А на сьогодні всім пока!